бачимо поляцьки, де труба воїна, то швидко є на тих територіях тощ і зажонза. Ходжемо отим же жеж Волинська мала не тільки етнічне, не тільки є ще якесь там збіжинське коження, а й політичне. А політичні причини можна вияснити не тільки гіпотетичні, а чисто логічні. Бо ще був 43-44 рік, і вже було відомо, що німці půйдуть до своїх газовень, до себе на землі умірати, гинути за своє майчизне хітлеровське. А тут бенджі комунізм, тобто соціалізм. Але в тих варунках, в тих околичностях, як створив Бог всіх людей на початку всіх єднакових, а потім розділив їх, дав їм оці язики, щоб вони розвіялися особисто по-своєму. Ну, а тут не вдалося, і вийшло так, що на територію панства, яке повинно бути соціалістичним републіком польським, а тут українським републікою соціалістичним, не може бути такого, щоб там купа, як в Грузії зараз, як в Карабаху, як ви в всіх теренах за Шенгу влади комуністичної, там, де вони спеціально там впроваджували конфліктні ситуації на випадок розбору самої влади комуністичної, щоб почався етнічний конфлікт, щоб та влада комуністична інтернаціональна прийшла з повротом і знов заінсталювала свій комуністичний пшебіг того крадіжницького жонду кривавого комуністичного, кламлівого, решта. Там клаптик, там шматок, люди етнічні жили, мешкали. Зараз того нема. То жеж Волинська означала ще розподіл границі панствової, границі, щоб в разі чого, наприклад, там в Польщі українці мешкаємо і допомагаємо свою частину українським полякам вальчити за щось і рівніш наоборот. Поляці допомагаємо, бо там велика етнічна расова, як так називаємо, мнішість. І так барші скутечні вальчити, бо одного, два, три пшивуцу українського можна до в'язнення жучити, а там є ще поляці допомагаємо українцям, вальчити там за демократію, ла-ла-ла і решта. І рівніш так само і в Польщі. І так ще не вдало, бо саме вече застава от сепарована. Нема зараз. І би хотіли, ну там малютка чинь застала, що, а те українці, які приїхали по 90-х літах в Польщу, вони вправі жадного, ну, не мають на то, якби, владзе, що то польська та, яка повинна бути таким, як вони хочуть. Ну, саме вічі панства велі сугерує, о, там, людобуйство, якесь там людобуйство. Того поляці мають зараз чуткий територіум. І хто то, по яким політичним мотивам, спровозовано так, я ще раз повторюю, вже нема питань етнічних в Польщі. Ну, опроч там малютких. Рівніш, ніхто же може повідати, а це то там ваш голодомор, там кілька мільйонів, кілька наші мільйонів, там 10 мільйонів. Ну, а зараз то наче комуністична влада, там з Росії привезли люди, там так і зараз жодних етнічних у вас не буде там конфліктів. Але таки Бог сам на землі, в якій не хоче таки того помету шароше. Хоча рівніш і не було етнічних у 18 віку спорів в Польщі, бо не було такого, як Дмовський, коли почав в себе в краю, так сенс, як народовці, які злопали то все, списали, скопіювали від німець, бо там
там тego wszystkiego, a może Niemcy jeszcze od wikingów, nie wiem. Ale taka sumarna rzecz, że skończył się feodalny strój tam, gdzie nie było jak takowych, jak takich narodowości, tam nacjonalności, byli tylko chłop i pan, i pomieszczyk, i pracownik. А там он хоч українець був, хоч поляк, хоч будь-який хтось, там етнічний литвин є, що хтось. Працюй собі і по жонку, замкни ще. І для того працівника зелень, бленкітно шара, вода, зелена ока, пуде утопище в тим воді, же цяло життя мої дяди, бабки і мої діти, онуки бендом працювати на того його пана, курде шляхту. Несправедливо, щоб вальчить. Та тут, о, оказується, що він етнічний хтось. О! Сам, зараз, курде, я поляк, зараз я вам покажу, курде, помешчики, а че помешчики. Слухай, я теж поляк, що ти на нас хочеш, що ти нагоніш? Я, курде, шляхта, а ти хруль. Ні, ти не шляхта, ти пан, ти нам згнембіл. Ні, ми шляхта, бо ми там народ польський, народовище, зараз нікого нема. А чи мовим, слухаючи, але ж ваш народовський, народовець, тен Дмовський, Капущ, як його народовець, як його націоналіст, якщо, якщо він капущував на пана Пілсовського, який вам там польське дав, підняв з колян, визволяв. Зараз то відомо, які твічення тих націй, змагання, хто перший достане ще, не так, як в Станах З'єднаних, там, в середніх віках, дощі, моя земля, фарма, то моя, потім ковбої, решта. А тут і наоборот, хто ще перший достане ще до змиварки, німецький, ангельський, бритиський і є ще якісь там, французький. І зараз то ми народовцям можемо повідчити. От кого ми звільнимо польському землі нашому? От кого? Ну, ми єстеш ми. Ну, ну, хьох. Треба до змиварки їхати, бо курде форсою ж нема напівкою. Добре, потім приїде, я вам оповім, хто є народовці польські. За народовців, націоналістів українських можна то саме повідчити, тільки трохи з вирафінованим годношим. Бо вони зараз привиливають крев своїм і відтягаємо те війська путиновське, терористичне, от той самий польське, яким та сама Росія путиновська, терористична, ліше як о якомусь там републіки, демократичному, совєтському чи там праві радянському. І два слова за, що України не було. Ну як то не було, коли Україна була ще до Польщі за 60 чи 40 років. В 1940 році вже було панство Русі Київське. А то, що їм назвала Росія, через велі окупації, то, що вона запердаліла там на полночь, зорганізувала там своє панство, назвала то Росією, то праві ні о чим не в мові. Бо люди ті, хто ж тут мешкає, ті всі позастали ще. Така тоскнота за тим панством у тих людей, то як то можна мовити, що о, тільки назвали ще вони Україном, 18 чи 19 віку. Були чим би назвало ще то панство було першим, існяло, і бенже, дзінки Богу, тільки Богу дзінки, існять. Але в тим випадку, коли то панство бенже шановувати Христуса Всемогутнього. Так що, поляці, я ще раз повторюю, якби не було тих мордів з забіччям, сетки і тщенці невинних ні в чим обивателей, як українських, польських, жидів, армян там, і є ще, як любимо цитувати, рецитувати польські політиці, то і не було б зараз таких моноетнічних панств, як Польська, люб Україна, люб решта там в Європі. Може і німці трохи, бо так би там до мікрофона, там, наприклад, там, не було б того ні Холокаусту, ні Жежі Волинській. А зараз би мешкало б в Польщі 10-15 мільйонів жидів, українців теж пара мільйонів,
Але і в Україні поляці би мешкали, як з газеткам виборчим робили те замішки на Литві, провокації, рівніш, як і на Білорусі, теж поляці, які помишляли, що то так треба робити, бо то так мові міхнік виборчий. Ну, але сенс іним же. Наприклад, повірте, пані жичі, мешкачі в тій Варшаві, мешкачі в тій місцевості, повірте пару словик, за яку партію ви хочете голосувати, там, за ПСЛ, СЛД, люб там за ПІС, та за ПО, є ще щось. Вічі би це не відповіли, нам наплюч, на яку партію голосувати, аби нам було б файні, нам тих. Тим етнічним, моноетнічним жидом, наприклад. Під квестією був би і питання самого Ізраїля. Ну і так само з українцями, так само і з литвінами в Польщі. І рівно так само і в Україні з польським людношем, чи там в Агулі би те терени були б українці. Невідомо зараз. Але відомо, що за то, що ви, ми, мами, то люди невинні віддали сетки тисячами своє невинне життя, щоб знов то розпалять, то паскудство поляцьо. J'écoute la pluie en vacances.